Mercedes Sprinter AI0898VR. І під'їхала нова машина МАЗ AI5681VT. Бери номер телефона. Давайте номер телефона. Вот, на машине. На якій машині? На машині. А мы хозяин того карьера тоже, да? Да. Ну ви ж не мовить, можна включити. Я гребету, мужики, я не знаю, як включити. Пару поганочек, да, зараз похавати, буде нормально. Алло, добрий день. Моя фамилия Нагерняк Валентин Борисович, я заступник антикорупційного бюро України, заступник голови антикорупційного бюро України. У мене питання, ви їдете сюди на свою площадку, де ви добуваєте пісок? Та то, що ви знаєте чи не знаєте, це інше питання. Ви їдете на площадку, чи ми опечатуємо вашу техніку і займаємо її з міліцією? Добре, добре, ми вас чекаємо. Ви їдете вже сюди? Що значить ви закінчуєте справи і їдете сюди? Ви мені відповідайте, через скільки ви будете на своїй площадці? Добре, чекаємо вас. Ну все, вони кажуть, що вони їдуть сюди, і ми будемо печатувати вас. Відповідь. Тепер викликаємо 100 доларів. Визивай міліцію. 100 доларів. Добрий день. Моє прізвище Нагірняк Валентин Борисович. Я являюсь заступником громадської організації Антикорупційне бюро України. Заступником Антикорупційного бюро України. Справа в тому, що ми хочемо вас викликати на площадку, де нелегально добувається пісок, тобто надра нашої. Стоять земснаряди нелегально і вивозиться пісок. Хазяїн по телефону. Не хоче сюди виїжджати, але зараз збирається виїжджати сюди з якоюсь групою людей. Тому ми просимо вас. Це село Плесецьке по Одеській трасі на Калиновку поворот. Я розумію, але куди дзвонити нам 102 міліцію? А як їх потрібно набрати, скажіть? Давайте номер телефону, записуйте номер телефону. Алло. Давайте номер телефону. Але зафіксуйте себе цей факт, тому що ми тут з телебачення, знімаємо все відбуваюче. Якщо можливо, да, якщо можливо, то зв'яжіться теж з Васильківським. Давайте, давайте.
745, 712. Ще раз, будь ласка. Ні, останні цифри. 15 чи скільки там, чи 17? 15. Що 15? 712, 15. 49, да? Чекайте, хвилиночку. Ще один номер телефону. Це на Бориске. Все. Моє прізвище Нагірняк Валентин Борисович. Громадське об'єднання Антикорупційне бюро України. Нагірняк Валентин Борисович. Що вам число місії? Ага, добре. Значить, 1971 року, 19.04. Алло. Вінницька область. Місто. Ладижин. Вулиця Будівельник. Село Красецьке, за ним Красецьке получається, лишається зліва, а це приїжджаєте прямо і прямо тобі в ліс заїжджаєте. І тут рядочком гранітний кар'єр. Займаються незаконним видобутком піску. Хазяїна ми попросили приїхати, пред'явити документи, після чого почалися угрози по телефону. От, і якісь люди, певно, їдуть сюди. Да. Ми тут з телекамерами. Добре, чекаємо. Все, 102 зафіксували, а зараз дзвонимо в Васильківський цей дзвоник. Васильківський район. Нехай вони їдуть сюди.